14 людей поранені внаслідок обстрілу Глухова, який відбувся сьогодні близько 12 години 30 хвилин. Як інформує Сумська обласна військова адміністрація, російські військові випустили по місту 12 снарядів. Одна дитина загинула. Жителька Глухова Тетяна Солощенко розповідає, що під ударом опинилася центральна вулиця міста. Один зі снарядів впав біля її будинку. Я тільки зайшла з вулиці додому і почула, як гради. Звук града впала в коридорі, ну тут почалися вибухи, крики, виски. Це все долі секунди лежали люди поранені, багато людей нам давали допомогу їм, горіла машина, ну, стекла посипалися. Уламки снаряду влучили в автомобіль, де перебувала Любов Губатенко. Жінка розповідає, що після вибуху було багато поранених. Першу допомогу їм надавали перехожі. Вийшли з підвалу, я взяла корзину їхати на дачу. Відкрила задню двір, поставила корзину. Тільки сіли в машину і одразу ці взриви почались. Я к внуку в грудь склонилась, а він, значить, теж наверх мене прикрив. Потом второй раз, когда уже ударило, то он говорит, ой-ой-ой, вот так сделал, вот так вот плечо, ой-ой-ой. А потом мы выскочили и стали бежать, подвал был открыт, но уже поодаль были взрывы, уже местного от этого не было. Ну а потом приехала, нет, он взял аптечку, побежал еще девочек, которых ранил, он наложил жгут на бедро одной из продавца и ногу поднял себе на плечо. Я смотрю, сзади в него промокло это, и течет кровь. Юрій Павлик має магазин на центральній вулиці міста. Чоловік каже, почувши вибухи, встиг сховатись у приміщення. На вулиці все час було людно. Почали взриви, ми послышали з тої сторони. Потім зайшли вовнутрь, почали ховатися. І одразу прилетіло все. Ось там за машиною. Прилетел снаряд, и сразу тут полностью все высыпалось. Машина горела, хотели, думали тушить, чинили, люди кричали, там лежали, там ранило сильно кого-то. Ну, потом скорая приехала, пожарка, начали тушить. Заступник міського голови Глухова Олексій Ткаченко розповідає, що внаслідок обстрілу поранено 14 людей. Із них 7 дітей, одна дитинка померла на протязі часу, після того, як була поранена. Ну і ще троє дорослих в реанімації зараз знаходяться. Постраждали будівлі, дві п'ятиповерхівки, десь відсотків 30-40 вікон повилітало. Також адміністративні будівлі, ну і є по хлібокомбінату получання по державному університету є. Ну і інші там ще є декілька приватних будиночків. Були пошкоджені газові мережі, електричні, ну, незначно, правда. Слава Богу, газопостачання в місті є, у всіх будівлях, так само і з електрикою. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.